Вітаю, це «Маркер подій». Мене звати Ольга Салабай. Сьогодні, як і завжди, спілкуємось лише на найактуальніші теми. Зокрема, продовжуємо стежити за подіями на Росії і також за передвиборчою гонкою у Сполучених Штатах Америки. Прошу наших глядачів, напишіть нам у коментарях, які ваші ставки. Чи зможуть добровольці Росії зірвати такі вибори Путіна? І друге питання – хто, на вашу думку, переможе на виборах у Сполучених Штатах Америки? А на ці теми сьогодні ми будемо говорити з журналістом та публіцистом Віталієм Портником. Вітаю вас, пане Віталію. Вітаю. Отже, так зване весняне повстання РДК, Легіону Свободи Росії та Сибірського батальйону триває. Хочу зазначити, що цього разу вони справді добре підготувалися. Ми бачимо, що все відбувається значно масштабніше. От і який, на вашу думку, розвиток цих подій? Ну, ви знаєте, по-перше, ми не маємо достеменної інформації про те, що там відбувається. І саме тому мені здається, що варто утриматися від будь-яких коментарів. Тому що що ми знаємо, є повідомлення самого РДК, є повідомлення російських пропагандистів, Міністерства оборони Російської Федерації. Все це, звичайно, дуже відрізняється за контекстом, однак якоїсь реальної інформації з місця події ми не маємо, і тому я вважаю, що обговорювати, скажімо так, заяви, не підкріплені фактами, це не наша з вами задача. Ну, але ми маємо факти, як ви кажете, не факти, відео від батальйону. Також ми маємо і нещодавні, ми побачили протестанти, які називають себе батальйон Навального. Вони погрожують підірвати всі дільниці на Росії. От, на вашу думку, що буде з виборами? Чи є така взагалі ймовірність, що їх можуть перенести? Чи Путін такий: ні, все нормально, я виграв і все? Звичайно, будуть звичайні президентські вибори в Російській Федерації. Володимир Путін отримає таку ж кількість голосів, яку запланувала його адміністрація. Ніяких ексцесів там не буде. А якщо порівнювати з цим так званим літнім походом Пригожина, чим зараз, яка різниця між тим, що відбувається зараз, і що було тоді? Ну, літній поход Пригожина був походом по території Російської Федерації, і вагнерівці досить далеко зайшли. По території Росії. Я і в цій ситуації вважав, що це абсолютно ні до чого серйозного не призведе, тому що це була така внутрішньоелітна боротьба, в якій ніхто навіть не зазіхав на повноваження Володимира Путіна. І, в принципі, сам факт того, що Пригожин вирішив силою продемонструвати те, що з ним мають рахуватися в Кремлі, вже був фактично смертним вирогом для очільника вагнерівців. А тут ми ж маємо справу з проривом з-за кордону Російської Федерації. Ці сили, вони проходять з української території на російську, намагаються захопити населені пункти на території Російської Федерації в прикордонних регіонах. Це теж не вперше відбувається, пам'ятаєте, була така ситуація навколо Шебекіна, потім вона закінчилося. Я думаю, що для того, щоб пройти по реальній території Російської Федерації, потрібно набагато більше сили, можливостей. Так що я знову таки кажу, я не вважаю цю ситуацію такою, яка яким чином вплине на внутрішню ситуацію в Росії. Це, звичайно, може українців якось втішати, що не тільки на території України відбуваються військово-воєнні дії, що вони можуть відбуватися на території Росії, однак це абсолютно інший масштаб, який навіть не варто порівнювати. От РДК, точніше їхній ватажок Нікітін, він заявив, що у них є кілька цілей їхнього так званого цього походу. Перша – це політична ціль – зірвати вибори Путіна, а друга – це військова ціль. Ну, ми розуміємо, що це зараз вони захоплюють певні населені пункти, але як ви вже сказали, достеменно нам нічого не відомо. І от знову ж таки, якщо порівнювати з тим літнім походом Пригожина, в них був лідер, був Пригожин. Зараз ми лідера не бачимо. Чи за ними хтось стоїть, чи їх, можливо, багато тих, хто за ними стоїть? Які взагалі можливості за ними є? Повторюю, ми не маємо ніякої інформації, я не коментую ситуацію, яку не можна перевірити фактично, тому що я не вважаю, що розмови навколо ситуації, інформацію, про хід якої ми не володіємо, про організації, про які ми нічого особливого не знаємо, варті таких довгих розмов. Якщо будуть якісь конкретні результати, ми до цього повернемося і будемо про це говорити. Якщо немає конкретних результатів, то ніякі повідомлення в телеграм-каналах не заміщають реальність, як ви знаєте. І стосовно України, це підіймає нам дух, і ще як це може вплинути загалом на Україну? Я думаю, що це впливає на обидві країни відразу. З одного боку є Україна, і ми бачимо, що є військові дії на території Російської Федерації. Це важливо, тому що це показує слабкість російської державної машини.
і означає, що в принципі в перспективі можуть бути не тільки бойові дії на території України, які продовжуються вже 10-й рік поспіль, по суті, але й можуть бути дії на території Росії, хай на обмеженій території, хай і у прикордонних регіонах, але можуть бути. Так що це важливо. Це, звичайно, впливає на ситуацію в самій Росії, це посилює позиції президента Росії Володимира Путіна, тому що таким чином підтверджує те, що він завжди казав своїм співвітчизникам, що з території України є небезпека. І що якщо не знищити так званий нацистський режим в Україні, про що він знову говорив у інтерв'ю з Дмитром Кисельовим, то ця небезпека буде загрожувати звичайним громадянам Російської Федерації. Тому що ви розумієте, коли війна далеко від Росії, в росіян немає з одного боку відчуття війни, а з іншого боку розуміння, навіщо ця війна потрібна. Вони просто знають, що їхні співвітчизники гинуть на якійсь чужій території. А от коли війна приходить до домівок росіян, звичайно, це консолідація навколо влади посилюється. От як у нас є консолідація, ж пам'ятаєте, як піднялися рейтинги президента Володимира Зеленського, які вже впали, в принципі, у 2022 році, після нападу. От будь-який рейд на територію Росії, будь-який удар на Росію – це підвищення рейтингу Путіна. Тому що підтверджує його слова про те, що з території України і Заходу є небезпека для росіян. І я дуже добре пам'ятаю з часів Чеченської війни, що росіян вона не сильно цікавила, і вони вже були готові там прийняти статус-кво, що Чечня живе якимсь своїм життям, до терористичних актів, до підриву будинків в Москві. Це, за великим рахунком, створило Путіна. Збільшило його нульовий рейтинг нікому невідомої людини до того максимуму, який дозволив йому перемогти на президентських виборах. Так що, якщо ви хочете допомогти Путіну перемогти, ви, звичайно, маєте бити по цих домівках росіян, входити на територію Росії, створювати картинку, як російські війська на території Росії б'ються з бійцями РДК, за великим рахунком кращого передвиборчого подарунку Путіну, навіть важко собі уявити. Тему Росії залишаємо, переходимо до теми, яку я вже раніше анонсувала. Це вибори у Сполучених Штатах Америки. Сьогодні стало відомо, що Трамп і Байден перемогли на праймеріз. Вони набрали, Трамп, зокрема, 1215 голосів делегатів, а Байден – 1968. І от мене цікавить, чому у Трампа досі така висока підтримка? Чому йому досі довіряють американці, адже в нього, ну, минуле його точно не ідеальне? Минуле не ідеальне, але багатьом подобається та програма, з якою Трамп йшов на вибори у перший свій термін на посаді президента, він сприймається як людина, яка, очевидно, виражає інтереси прихильників республіканської партії, тієї республіканської партії, яку ми вже зараз бачимо, яка відрізняється від республіканізму минулого. Чи є взагалі шанси у Байдена? І, на вашу думку, який розвиток подій? Хто може перемогти? Може перемогти Дональд Трамп, може перемогти Джозеф Байден. Їхні шанси дорівнюють 50-50, як завжди це буває у передвиборчих кампаній у Сполучених Штатах. Ще не було жодної передвиборчої кампанії, де хтось знав, хто переміг, хто переможе. А що буде от у Україні, коли переможе Трамп? Бо ми вже неодноразово чули його заяви, як завершити війну за 24 години, а нещодавно і Орбан виступав зі словами, коли переможе Трамп, то Україна не отримає ні копійки. На вашу думку, чи таке взагалі буде спонукати американців голосувати за нього, чи їм таке взагалі нормально? Я думаю, це їх взагалі не сильно турбує. Американці голосують за внутрішньополітичний порядок. Україна десь там на дуже далекому місці в пріоритетах звичайного американця. Так що взагалі це не тема передвиборчої кампанії. А чому люди не хочуть другого терміну Байдена? Щось люди не хочуть. Яка частина бажає, яка частина не бажає? Це ж нормально, це є демократія. Якісь люди бачать досягнення Байдена і вважають цього політику правильною. Якісь люди не бажають другого терміну Байдена, вважають цього політику правильною. Не розумію питання, чесно кажучи. Ну, якщо говорити стосовно рейтингів, то місяць тому їх проводили, і передвиборче опитування, точніше, і Байден відставав від Трампа на 4%. Це, насправді, ну, несерйозний розрив, як ви кажете, може перемогти і один, і інший. А от чого чекати Україні, що зміниться, якщо знову ж таки буде Байден? Що ми побачимо? Що нам дасть перемога знову Байдена? По-перше, немає ніякого значення, які рейтинги, тому що в Америці перемога на президентських виборах залежить не від рейтингів, а від позицій у кількох штатах, які можуть змінити партійну приналежність.
Так що за рейтингами перемогу на виборах ви ніколи не підрахуєте, коли Трампа обрали президентом, за нього не проголосувала більшість виборців, бо більшість виборців проголосувала за Хіларі Клінтон, а президентом став Трамп. Так що це взагалі не має ніякого значення. Чого очікувати Україні, я не знаю, тому що це ще рік, нема про що тут говорити, ми не знаємо, як пройде цей рік. Раз, тому що кожний тиждень, ви ж бачите, змінюються події. Може, ми вже в 2025 році будемо у Третій світовій війні, про Україну взагалі ніхто не буде згадувати на тлі ядерних ударів, якими будуть обмінюватися Сполучені Штати і Російська Федерація. Може, вже половини людства не буде. Ну, я, звичайно, це не серйозно кажу, але знову таки, передбачати подію війні – це абсолютно даремна річ, коли ми говоримо про цілий рік. Окрім того, окрім Байдена чи Трампа, є ще до вибору до Конгресу. Ми не знаємо, з яким складом Конгресу зіткнеться новий президент. Якщо буде президент-демократ, а республіканці будуть контролювати Конгрес, це зовсім не те ж саме, що президент-демократ з контролем на Конгресу демократами. Ви ж це бачите по допомозі Україні. А зараз є демократичний президент, є більшість демократів в Сенаті, є більшість республіканців в Палаті представників. І немає питання допомоги вирішено. Так що, хто б не був президентом, це буде б дуже багато залежати від довиборів. Ти не займайтеся прогнозами, просто стежте за подіями. Ще також хочу згадати заяву французького президента Еммануеля Макрона стосовно військ НАТО на території України. От на вашу думку, чого він хотів добитися такими заявами? Бо ми розуміємо, що це мало ймовірно, Україна не є членом НАТО. От чого він хотів добитися? Уваги, перетягнути на себе її? Я не розумію, яке має значення, є Україна членом НАТО чи ні. У НАТО немає своїх військ. Будь-яка країна може ввести свій контингент на територію України. Це до НАТО немає ніякого відношення. Яка риторика Макрона, на вашу думку? Чому він так? Чому я вже неодноразово пояснював, що президент Франції хоче добитися стратегічної невизначеності в стосунках Заходу і Росії. І ще стосовно польського кордону, наостанок хочу спитати. От ми бачимо заклики від країн Балтії, які кажуть повністю відмовитися від російського зерна, вводити ембарго на нього, але ми не бачимо такого від польської сторони. І знову ж таки, ми бачимо протести, які не зупиняються, а лише посилюються. Чому так відбувається? Чому поляки теж не ведуть себе, наприклад, як країни Балтії? Я думаю, що це просто різні економічні інтереси. До того ж, можна сказати, що ці протести використовуються польськими фермерами за власною метою. Це пов'язано не тільки з зерном, а з їхніми стосунками з власним урядом і з їхніми стосунками з Європейською комісією після ухвалення зеленої угоди і таке інше, і таке інше. І сьогодні з'явилася інформація стосовно двох журналістів українських, яких поляки зловили, і вони заборонили їм в'їзд до Шенгенської зони на 5 років, але вже є розслідування Української правди. Чому так відбувається? Все ж таки є якесь перешкоджання, хоча всі вже все зрозуміли. Чому так відбувається? Чому досі блокують? Неможливо там інформації якоїсь зняти і показати далі людям? Слухайте, це питання умови роботи журналістів в певних чутливих районах. Ми ж маємо отримати реальні повідомлення від польської сторони, чим вона керувалася, коли ухвалювала таке рішення. Наскільки її рішення відповідали закон, і наскільки дії журналістів українських відповідали закон. Я вважаю, що права журналістів треба захищати і чітко зрозуміти, як вони діяли, чому польські правоохоронні органи теж таким чином себе повели. Я не розумію, що таке все всім зрозуміло. Мені здається, що нікому нічого не зрозуміло. Так, для того, щоб всім все було зрозуміло, треба реалістично дивитися на ситуацію, яка складається. Я маю на увазі, що поляки не припинили співпрацю з Росією, і російське зерно йде нормально через Польщу, а українське вони блокують. Я мала на увазі це. Це теж так не виглядає. По-перше, обсяги цієї російської і білоруської продукції не зрівняні з обсягами української. По-друге, це не особисте рішення Польщі, а це дії Європейського Союзу, який не блокував російську сільгоспродукцію через свою територію. Це ж не сама Польща вирішує. Це рішення Європейського Союзу. І те, що через тільки 2 роки після початку Великої війни взагалі з'явилася тема обмеження цієї продукції, це, звичайно, дуже дивно, але це точно не може бути претензією до Варшави, а це має бути претензією до Брюсселя. Не кажучи вже про те, що ми маємо подивитися уважно, куди ця продукція йде, чи це транзитна продукція для країн, скажімо, там глобального півдня.
тому що ми от багато говоримо про необхідність мати співпрацю з країнами глобального півдня. Якщо російська там збіжжя та інша продукція білоруська йдуть там транзитом до якихось портів через країн для країн глобального півдня, то таким чином ми своїми діями показуємо їм, що ми не хочемо, щоб вони отримували продовольство. Якщо вони йдуть на європейський ринок, це інша тема. Це тема тому, чому ця продукція не підлягає санкціям Європейського Союзу. Тобто це не тема наших двосторонніх стосунків з Польщею. І не Польща ж як держава блокує кордон. Це ж роблять люди, які вважають, що постачання української продукції, що не відповідає дійсності, створює проблеми для польського сільського господарства. Але зараз дійсно великі проблеми для сільськогосподарських працівників по всій Європі. Це пов'язано із падінням цін, це пов'язано із зеленим порядком денним. Це серйозна проблема, і треба чітко розуміти, що нам її потрібно вирішувати разом з Єврокомісією, нашими сусідами, якщо ми взагалі хочемо просуватися шляхом європейської інтеграції, не хочемо, щоб наша європейська інтеграція зайняла там 20-25 років, щоб ми не опинилися в ситуації Туреччини. Це цілком можливо, якщо наша інтеграція до ЄС буде загрожувати економічним інтересам сусідів. Пане Віталію, дякуємо вам за розмову. Я нагадаю, сьогодні гостем «Маркера події» був журналіст та публіцист Віталій Портников. Мене звати Ольга Салабай. Хочу зазначити, що наша команда завжди підбирає найактуальніші теми, тому підписуйтесь на наш канал «FM Галичина Аналітика», ставте нам лайки і обов'язково коментуйте. До зустрічі!